Сьогодні ми оглядаємо одинадцятий випуск проекту Холостячка. А ви мені напишіть у коментарях, хто на вашу думку залишиться в фіналі? Мені просто дуже цікаво. І головна несподіванка випуску якраз відкриває нам всю ідею проекту Холостяк і проекту Холостячка. Чому саме вчить нас цей проект? Який вплив він здійснює на суспільство, на молоде покоління, яке його дивить. А почалась серія із Тарапати. Його першим познайомили з батьками Злат. Його колишня дівчина не хотіла дітей, тому вони розсталися. Другим був Дмитро, хоча це й дивно, зазвичай його залишають на останок, на десерт, тому що видно, що він златі дуже подобається. З ним був стрибок з банджі Джампінга, зустріч з батьками, де тато задавав провокаційні запитання, де ви будете жити, якщо будете жити разом. Загалом родина злати налаштована на матеріальну сторону, тому що злата успішна і вони хочуть відповідного нареченого. Потім на арену вийшов задворний, з яким вони каталися на картах, таких собі маленьких машинках. Ну і звісно, зустріч з батьками. Задворний найменше готовий одружуватись на златі. Дмитро посередньо, принаймні, він про це думає, хоч і розуміє, що проект планує. А от задворний нікак. Ну, звичайно, найбільше готовий Тарапат. А на останок, після новин, нам залишили сюрприз Романа Свічкаренка. Який так і не розлучився, але повернувся до проекту. І про що нам це говорить? Про те, що Злата виступає у ролі кохан, є в нього стосунки з дружиною, немає. Яка різниця? Вони офіційно в шлюбі. Доки люди не зробили цей крок, не розрізали цю умовну поповину, є надія, що вони будуть разом і вони обидва і ще зв'язані. Лише поставивши остаточну крапку, розлучившись офіційно, людина може вважатися вільною. Точно так же і навпаки, ніякий, в народі кажучи, громадянський шлюб, а насправді сажительство, не може замінити офіційного шлюбу. Багато хто каже що там в паспорті нічого не вирішує. Він не має значення. Мені байдуже, є він чи немає. Якщо тобі байдуже, а твоєму партнеру ні, то дозволь йому вибрати, чи буде ваш тамп, чи не буде. От як ви вибираєте, який фільм подивитись на вечір, ти кажеш, мені байдуже. То тоді що вибирає твій партнер, і ти погоджуєшся, тому що тобі дійсно байдуже? А якщо ти не погоджуєшся, тобі не байдуже, ти не хочеш одружуватись. Так от Стечкаренко одружений поки що. І Злата виступає у ролі коханки. Вона готова будувати стосунки з одруженим чоловіком. І тут у мене виникла гіпотеза: а може, в неї і в минулому була така історія. Чому вона до 35 досі досі заміжня? Можливо, як Надя Шевільова із іронії долі. Він був Він І чому нас вчить ця серія? Що можна будувати стосунки з одруженим чоловіком, що немає в цьому нічого страшного, а насправді є дуже рідко женатий чоловік покине свою родину заради коханки. А люди в це вірять, в ці брехні, в ці обіцянки не можна таке пропагандувати. А чому загалом нас вчить проект Холостяк? Він нас вчить тому, що Одна людина може будувати стосунки з багатьма людьми одночасно, і в цьому немає нічого страшного. Що холостяк має з фігарем, що холостячка має з фігарем? Це вважається тепер нормально. А ви мені напишіть у коментарях, хто на вашу думку залишиться в фіналі. Мені просто.